Ракету збили, нахуй. Крилатку збили, бля. Бля, обережно вона, щоб не здетонувала, бля. Я хуй знаю, чого. Крилата, бля. Крилата ракета, бля. Збили, може наші ПЗРКшники збили, бля. Да, це крилата ракета, блядь, поняв? Вон вона розсипалась, блядь, по дорозі. А вже похуй, дивись. Вже розірвай, якщо розірвай, то вже розірвай все. Дай це і спокій. Що топливом воняє, блядь. Пішли. Її збили, бля. Пішли. Збили ракету, блядь. Вон вона по полі, блядь, валяється. Крилата.